прогнозів може бути багато. Зараз ми знаходимося у війні, термін закінчення якого невідомий нікому. Тому що, знову таки, війни такого типу тривають ровно до того моменту, поки України, які їх ведуть, є ресурси. У Росії, дякуючи допомозі Китаю там, і інших країн третього світу, таких ресурсів вистачатиме на довгий період. Нас, якщо будуть підтримувати, у нас теж буде ресурсів на довгий період вистачати. Значить, ми, в принципі, знаходимося на порозі тривалого і виснажливого конфлікту. Але самі Росії можуть вирішити, що цей конфлікт в такому вигляді довготривалому їм невигідний. Може щось статися і з Путіним. Тобто можуть бути якісь інші чинники, які зупинять цей конфлікт на певний час, щоб зробити його ще більш жорстким, виснажливим і кривавим на новому історичному етапі. Ну, як від цього захиститися? Вступити до НАТО. Але якщо зараз, з вашої точки зору, можливий вступ білоруських військ на територію Польщі замість вступу України до НАТО, то вважайте, що взагалі ніяких ліків немає. Це тоді онкологія невиліковна. Можна просто сказати, будемо жити у війні, поки хто одна з держав не зникне. От і все. І НАТО вже зараз мусять бути готовими бути цим скальпелем, який звичайно вилікує світ. Якщо НАТО не буде захищати країни-члени НАТО, світ приречений на десятиріччя кривавої війни на всіх напрямках, на обмін стратегічними ядерними ударами, на зникнення з карти світу Нью-Йорку, Москви, Парижу і Лондона, і на те, що ми будемо просто експонатами з музею динозаврів. Приблизно до 2040 року цей музей можна вже буде відкривати тим, хто буде наслідувати людям.